Це Любов Пчолинська, яка щодня на інвалідному візочку користується міським громадським транспортом. Тож як особі з інвалідністю живеться в Ужгороді з перших вуст? Не просто не зупиняються, або якщо заходить, починає. Скільки можна їздити, що, чого ви не сидите вдома? І такі були. Однозначно порушуються. Я тут під протокол зараз заявлю, що обов'язково треба приймати по оплаті, так як це робить Європа. Квиток, інвалід получає квиток за безплатно, тобто получає той квиток, але має його, водій не має ніякого відношення до грошей, має отримати зарплату достойну. По Ужгороду компенсували перевізникам за перевезення пільгових категорій. І ніхто про це не знає. Це має бути на державному рівні вирішено. А це Василь Шетель. В нього інвалідність другої групи. Він із Сваляви. Громадський активіст, тому часто у справах їздить у всі куточки краю, але за свої кошти. Адже, незважаючи на посвідчення, чоловіку у касах автовокзалів відмовляють у праві на пільгове перевезення. А це 50% вартості квитка. Із 2016 року йде судова тяганина, проте й досі права осіб з інвалідністю не відстояв. Не хочуть давати квитки, вони ще грубо ставляться, вони як злі на мене. От такий був випадок, що на мене не хотіли говорити. Тим більше, що суди говорять, Кришко говорить, ідіть прямо з квитком, посвідчення інваліда, прямо ідіть, заходіть автобусом. Не пропустила, хто ж не пропустив? Контрольор автостанції, яка відноситься до Закарпатавтотрас. Автостанція, вони не є юридичними особами. Я йду в касу, знову не дають квиток. Згідно з закону України про транспорт та основи захищеності інвалідів України, інваліди повинні користуватися пільговим перевезенням у транспорті. Громадські організації перевізників взяли, відмінили ці, можна сказати, відмінили закон. Аби об'єднатися та відстоювати разом свої права, громадські організації людей з інвалідністю з усіх куточків Закарпаття зібралися за круглим столом у малому залі Закарпатської ОДА. Запросили представників органів обласної влади та перевізників, проте вони не з'явилися. Нема не того, ми самі з собою потерпіли і на тому конець. І закликали себе перевізників. Оказується, перевізник – монополіст. Якщо їх ліквідувати у районі, нема кому возити. Кошти на перевезення пільгової категорії громадян в область. Які райони перерахували на даний момент? Чому ніхто не перевозить з 1 жовтня по 15 травня? Ні одна територіальна адміністративна одиниця чи ні з одного місцевого бюджету не передбачено відшкодування на проїзд між міським сполученням. До 2017 року перевізники отримували компенсацію за перевезення пільговиків у вигляді субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам. У кінці 2016-го цей механізм скасували. І зараз весь фінансовий тягар відшкодування перевізникам за транспортування пільговиків лягає на плечі місцевих громад. Мабуть, активнішим треба бути громадським організаціям, йти до депутатів, розказувати їм спільно з органами виконавчої влади, що потреба є у виділенні цих коштів. Інакше не буде собі робити приватне підприємство убиток, перевозячи. Варто додати, подібну справу до Василя Шетелі розглянули і в Черкасах. І вже є рішення на користь особи з інвалідністю, яке стало прецедентним. То коли придбано квиток або коли пред'явлено посвідчення, то перевізник не має права відмовити в автоперевезенні. Верховною Радою вже прийнято цей законопроект, що штраф за незаконне, за відмову в пільговому перевезенні, він збільшився із 136 гривень до 2500, по-моєму, гривень за відмову в перевезенні пасажирів. Тому на сьогодні пільги є, вони ніким не скасовані, і саме автоперевізники повинні забезпечити дотримання цих пільг. Друге діло, що знову ж таки автоперевізникам по закону належить компенсація за перевезення. Є можливість просто припинити цю вакханалію беззаконня елементарними судовими рішеннями. Ми, маючи інвалідність, маємо крім того, ще й пільги по судовому збору. Тобто нам це нічого не коштує подати до суду. Немає ніякого судового збору. У результаті круглого столу представники громадських організацій краю вирішили спільно звернутися зі своєю проблемою до органів державної влади усіх рівнів.